Громадська організація «Джерело», а саме центр реабілітації наркозалежних, сьогодні відзначає 10 років своєї роботи. Чого ж вдалося досягти за цей час і які плани на майбутнє, знають наші кореспонденти. Зала Чорноморського національного університету імені Петра Могили повна. Тут зібрались випускники центру, їх рідні та друзі, аби разом з керівниками громадської організації «Джерело» та теперішніми учасниками програми реабілітації відзначити знаменну дату – 10 років з дня заснування. Для большинства людей, которые связаны с нашей организацией, это большой праздник. Нам есть действительно чем гордиться. У нас есть своя газета, у нас есть сеть своих сайтов. У нас наши выпускники – это не просто люди, которые не употребляют наркотики. Это люди, которые ведут полностью социально активный образ жизни. Ідея створення подібного центру у Павла виникла 13 років тому, і він таки його відкрив у своїй рідній Одесі. Але через бюрократичні нюанси центр довелось закрити. Приміщення для центру шукали по всій Україні, адже постало питання оренди. Організація і центр живуть лише за рахунок благодійних внесків. Так центр оселився в Очакові. Сама проблематика наркоманії нікому не потрібна. Вот по большому счету, это неинтересно. То есть на этом невозможно получить какой-то такой весомый пиар. Сюда деньги вкладывать как бы не престижно. Вот. И сказать о том, что я помогаю наркоманам, для большинства людей это какого-то веса не предоставит. Но каждый из ребят, которые к нам приходят, безусловно, талантливые люди. Та попри все, центр реабілітації наркозалежних працює та продовжує допомагати. Один з його колишніх вихованців – Євген Пушкін з Одеси. Він прийшов до центру у 2011 році з 8-річним стажем вживання наркотиків. Кілька разів звертався до різних центрів реабілітації, але зривався. Так, я був абсолютно конченим чоловіком, без принципів моралі. Мені було абсолютно плювати на сім'ю, на друзів. Цінності людської життя у мене просто не існувало. Віри в те, що я зможу почати виздоравлювати – практично не було. Точніше, просто не було. Коли Євген потрапив до джерела, все змінилося. Прийшло усвідомлення, бажання жити та допомагати іншим. Після реабілітації залишився працювати в центрі, отримує 3 вищих освіти в одеських вишах та живе активним громадським життям. Я вперше в житті зрозумів, що таке сім'я, що таке друзі, що є настояще довір'я, дружба, уваження. Пройдя програму, моя життя змінилася на 100%. Я цим дуже радий, я цим горжуся. Моя жизнь стала намного интенсивнее, активнее. У меня появились друзья в социуме, так сказать, в городе моем родном. Изменился абсолютно круг общения. Я постоянно езжу на тренинги, принимаю активное участие в личностном росте, то есть в тренингах, направленных на личностный рост. Постоянно. Вот такая вот жизнь сейчас. Маргарита потрапила до центру рівно 1 рік та 4 місяці тому. До цього тривалий час наркотики були головним в її житті. Навіть донька, якій зараз 5 років і яку виховують батьки дівчини, відійшла на другий план. Маргарита розповідає, тільки після серйозної розмови з власним батьком усвідомила, як власними руками руйнує своє життя. Ці майже 1,5 роки у центрі змінили її життя. Многое изменилось. Изменилось то, что я почувствовала заботу. Этого нет на улице однозначно. И я такой человек, которому очень нужно внимание, забота, любовь. То есть, наверное, вот это светлое во мне осталось, и там, то есть в источнике оно вполне может реализовываться. То есть это нужно и им, нужно и мне. За 10 років повний курс реабілітації пройшли і чистими увійшли у суспільство 49 чоловік та жінок. За словами Павла, цифра невелика. Та для тих, хто полишив наркотики заради себе і своїх рідних, це крок величиною у життя. Катерина Лисюк, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини.